Правоохоронці затримали трьох чоловіків, які виготовляли та збивали амфетамін. Житло та автомобілі фігурантів справи обшукали. Психотропну речовину виготовляли вдома в одного з ділків. Тут поліцейські знайшли та вилучили фасований амфетамін, обладнання для його виготовлення, мобільні телефони та банківські картки. Було вилучено приблизно 100 грамів амфетаміну, інгредієнти щодо його виготовлення та інше. Відповідно, особи затримані в порядку статті 208, на сьогодні вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За даним фактом розслідується кримінальне провадження за статтею 307 частиною 3, за яке передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 9 до 12 років. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв.